Кожного дня при молитві цілої нашої спільноти, співі хору, майстри, художники, камінчик за камінчиком викладають цю мозаїку. Росте почуття, що ми всі беремо участь в неймовірній великій справі. Ми запрошуємо всіх і просимо допомогти, щоб ми могли вчасно завершити цей проєкт, проєкт наповнення мозаїкою і розписом нашу церкву. Церкву Святої Софії при Українсько-католицькому університеті.